Я почула просто щось таке, ніби стекло попадало. І такий бах. Я думала, може щось сталося, може нас серван злетів чи що. Я вийшла, тут хмара, смердить все. Добре, що встигла вікна позакривати. Сильний вибух та тріск шибок близько 2-ї години дня напередодні почули мешканці 5-ї поверхівки. Коли жителі почали відкривати двері квартир, жахнулися. Густий та чорний дим охопив усю сходову клітку, а на 3-му поверсі палала квартира. Вийти з помешкань мешканці 4-го та 5-го поверхів не могли. В одній із квартир 7-річний син Назара був сам удома. Пламя і дим ще гірше робить, тому що вікно вибите. І виходить тяга, і це все йде наверх. Сусідка сусіднього під'їзду дала мені мокре полотенце. Я намотався так. З третьої спроби я влітаю в хату, повна хата диму, малого хватаю і на вулицю. Із сусідніх квартир за допомогою автодрабини довелося евакуйовувати 1-річну дитину з мамою та 80-річного чоловіка. Медики госпіталізували власника квартири, де виникла пожежа, чоловіка 1941 року народження, із опіками. Внаслідок пожежі вогнем знищено речі домашнього вжитку на площі 42 метри квадратних. Одразу після евакуації постраждалих дітей передали медикам. При поступленні стан дитини меншої задовільний, ознак вираженого отруєння чадним газом не було, насичення киснем крові було достатньо. Стан 7-річної дитини не потребував госпіталізації. Нині будинок відключили від газу та електропостачання. У під'їзді запах гару, а квартиру пані Стефанії залило водою, якою пожежники гасили займання. А спальня повністю, ліжка, ковдри, матраси. Покривала все. А я світла не включу ще місяць, бо по проводці пішла вода. Мешканці багатоповерхівки переконані, їхній сусід умисно влаштував пожежу. Жінка розповідає, місяць тому навіть збирали підписи, щоб виселити чоловіка з квартири, адже той вже давно має проблеми із психікою. Забрали його в лікарню, 2 тижні він побув в тій лікарні, знайшлися якісь далекі родичі, бо у нього родичів нема, поручилися за нього. Його випустили 1,5 тижня, а він ще перед тим грузився, він нашій голові СПБ, і він сказав, що як будете мене чіпати, я підірву весь будинок. Як вдалося з'ясувати, 80-річний власник згорілої квартири справді має проблеми зі здоров'ям. Багато років пенсіонер перебуває на обліку у психіатра, розповідають правоохоронці. У квартирі жив сам. Поліцейським розповів, пожежа у його помешканні сталася випадково. З пояснень цього громадянина нам відомо те, що він проводив, скажімо так, побутові роботи, користуючись легкозаймистою речовиною. І з необережності пролив її на газову плиту, яка була вімкненою. Після пожежно-технічної експертизи ми вже це будемо остаточно знати. Нині власник знищеної вогнем квартири у львівській психлікарні. Чи винен він у пожежі в будинку, з'ясовують слідчі. Тим часом його сусіди знову звертатимуться до місцевої влади, аби їм допомогли відселити небезпечного сусіда. Марта Шикулевген, Радіон, Львівська область, 5-й канал.